Замість грошей отримала вирізки з газети. У Дубно шахрайка ошукала бабусю. Остання позбулася 4,5 тисячі гривень. Пенсіонерці 78 років. До її оселі завітала незнайомка. Представилась соцпрацівницею. Повідомила, що нині гривні вигідно міняти на євро. Бабця винесла свої заощадження, склала у конверт, а коли пішла ще й по паспорт, шахрайка швиденько підмінила кошти на папірці. Взяла нібито копію паспорта старенької і, чемно попрощавшись, пішла. Бабуся лише за кілька годин зрозуміла, що її ошукали, коли заглянула у конверт. У скоєнні кримінального правопорушення підозрюється особа слов'янської зовнішності, жінка віком близько 35-40 років, має світле волосся, розмовляє українською мовою, має при собі посвідчення соціального працівника на ім'я Руденко Любов. Міліціонери застерігають, аби запобігти таким неприємним ситуаціям, ні в якому разі не довіряйте незнайомцям, тим більше, якщо вам пропонують провести сумнівні операції з грошовими коштами. Розмовляйте та не запрошуйте до помешкання осіб, що пропонують вам поворожити, зняти порчу. Попросіть надати будь-які документи навіть у тих людей, які представляються соціальними або медичними працівниками. Якщо ви розумієте, що вас намагаються ошукати, негайно телефонуйте на гарячу лінію 102. Та обов'язково запам'ятайте зовнішність зловмисника.